вечір. Столичні новини про ключові події четверга. У студії Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Вода дорожчає. НКР підвищує тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Наскільки? АЗС під вікнами. Жителі будинків по вулиці Ргуцького протестують проти зведення автозаправки. Гопак на Литовищі. В аеропорту Бориспіль станцював національний ансамбль танцю імені Вірського. Втрата на Донбасі. Один український захисник загинув внаслідок інтенсивних ворожих обстрілів. Понад три десятки їх уже відбулося лише на час до 6-ї вечора. По всій лінії фронту почалися важкі бої. Особливо потужно окупанти застосовують важке озброєння. На Маріупольському напрямку під мінометним вогнем Лебединське, Красногорівка, Талаківка, Широкине, Водяне. Новозванівку Луганського напрямку накривали градами. Водяне та Попасну 82-міліметровими мінометами. Важка ворожа артилерія працює і по укріпленнях наших бійців на Донецькому напрямку. Ось такі подарунки прилітають на позиції наших військовослужбовців. Під виглядом 82-мм мінометів працює 152-мм артилерія. Нищиться інфраструктура. В основному, де не попадають по позиціям, вони нищать інфраструктуру. Це шахти, які знаходяться в Донецькій області, це будинки мирних жителів. По нашим позиціям відбувся артилерійський обстріл. Розпочинався 82-м калібром, а далі пішло вже більш крупне і більш важка артилерія, саушки були, наскільки ми зрозуміли, ствольна артилерія дуже гарно тут працювала. Цьогоріч в Україну прибудуть 3 000 іноземних військовослужбовців з озброєнням і військовою технікою, літаками та вертольотами зі США та інших держав-членів НАТО. Президент сьогодні затвердив план проведення багатонаціональних навчань Збройних сил України, що охоплює період із січня по грудень, тобто цілий рік. Під час військових тренувань будуть задіяні десятки іноземних кораблів, літаків, гелікоптерів, а також підводні човни та колісна військова техніка. До інших тем. В Україні дорожчає вода. Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення. Відповідне рішення Нацкомісія ухвалила на засіданні напередодні. Відтак, тарифи збільшать для 54 ліцензіатів. НКР розділила їх на дві групи. До першої внесені 36 компаній, тарифи для яких торік уже переглядались, серед них і «Київводоканал». Для цієї групи тарифи зростуть на 9%. До іншої входять 18 компаній, тарифи для яких не переглядались уже тривалий час, чи взагалі не встановлювались регулятором. Тут підвищення складе аж 37%. 2,5 мільйони звернень за рік. Контактний центр 1551 чи не найпопулярніший сервіс серед киян, що допомагає вирішувати найрізноманітніші нагальні питання. Роботу центру сьогодні перевірив мер. І не просто перевірив, а ще й прийняв заявку від додзвонювача. Кому пощастило, знає Вадим Ярошенко. Цілодобовий, популярний та допоміжний. Відкритий 8 років тому контактний центр 1551 щодоби приймає близько 4 тисяч звернень. А в пікові дні ця кількість може збільшуватися в рази. Пік старту опалювального сезону ми приймаємо до 18 тисяч дзвінків за добу. В середньому оператор за 12 годину зміну приймає до 180-200 телефонних викликів. На сьогодні скарги від мешканців та пропозиції поліпшення життя у столиці у декілька змін приймають 55 операторів. Заяви класифікують з понад 2 000 тем. Відтепер до контактного центру можна зателефонувати за коротким номером не лише зі стаціонарного, а й з мобільного телефона. Також тут з'явилися нові сервіси, зокрема пошук загублених речей. Можна позвонити 1551, сообщити про те, що ви потеряли, наприклад, паспорт, і ми по базі перевіряємо, є ли такі знаходки потери, або наоборот, якщо ви знайшли якийсь документ або якусь річ, ви можете теж позвонити 1551, це розміщається в інтернеті інформація. Перевірити, як працює служба 1551, вирішив і міський голова. Після спілкування з керівництвом контактного центру Віталій Кличко прийняв дзвінок від заявниці з Дніпровського району, яка скаржилася на неякісне прибирання прибудинкової території. Контактний центр 1551. Говоріть, будь ласка. Вам зателефонують на ваш домашній телефон і зможуть чітко вже доповісти по виконанню прибирання цих вулиць. Мер розповів, що кияни скаржаться на те, що іноді доводиться чекати відповіді оператора занадто довго. Проблеми є, скарги на те, що час очікування відповіді на дзвінок
в середньому 3 хвилини. Це довго, і наше завдання зробити так, щоб безпосередньо отримував кожен киянин менше часу чекав для того, щоб отримати відповідь. Віталій Кличко також перевірив, як працює система контролю за виконанням на звернення громадян і поспілкувався телефоном із заявником, який раніше скаржився на відсутність гарячого водопостачання і його питання не вирішено. Після розмови з мером звернення потрапить на повторний розгляд. За словами міського голови, впровадження сучасних технологій дозволить якісніше і оперативніше вирішувати проблеми киян. Тільки в минулому році 2,5 мільйона дзвінків, звернень киян. І велика кількість цих звернень мала ефективне вирішення цих проблем. Це я хочу зазначити, що це допомагає нам оперативно вирішувати проблеми, які є в нашому місті. І ми продовжуємо розвивати систему Smart City, одною з частин якої є кол-центр. Підвищувати якість роботи контактного центру допоможуть в тому числі і нові сервіси. Вадим Ярошенко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Альтернативою недешевим приватним маршруткам має стати оновлений громадський транспорт, переконаний мер Києва. В ефірі одного з українських телеканалів Віталій Кличко зазначив, що міська влада не може впливати на тарифи приватних перевізників. Але вихід усе ж є. У Києві запустять нові маршрути. Уже розроблена нова транспортна схема міста спільно з фахівцями Світового банку. Тарифи на перевезення у комунальному транспорті залишаться незмінними, запевнив Віталій Кличко. Впровадження електронних підручників демонструє позитивні результати, і учні, і вчителі задоволені новим технічним забезпеченням. Пілотний проект у дії періодично інспектують. Сьогодні перевірили школу-інтернат номер 5. П'ятий клас п'ятої школи. На уроках замість звичайних підручників – біленькі, новенькі нетбуки. Кожен вміщує з десяток навчальних книг. Хоч працювати з такими інтерактивними виданнями можна лише 15 хвилин, дітей від них не відірвати. Чи подобається вам користуватися такими гаджетами? Так, подобається. Чи зручно вам? Чи ви вже розібралися, як воно все працює? Дуже добре, що тут можна збільшувати шрифти, як тобі удобно, що тут можна освітлення робити, як тобі удобно. Усі дітки у цій школі-інтернаті мають вади зору. Для майже незрячих електронна книга у рази пришвидшила процес навчання. Адже, щоб прочитати підручники шрифтом Брайля, потрібно значно більше часу. Площа прямокутника і квадрата. Подивіться на малюнок 107. То обов'язково одне вушко, наушничок є, і вони точно так само користуються, як і ви. Але у них є там програмка спеціальна, яка озвучує їм всю інформацію, яка є на екранчику. У цій спецшколі 2 п'ятих класи оснащені нетбуками з електронними виданнями. Всього ж у столиці проект запрацював у 13 закладах, 3 з яких для дітей з особливими потребами. Ми бачимо, що для діток з вадами зору підручники зі шрифтом Брайля, вони надзвичайно об'ємні, великі і важкі. Тому саме звернули увагу на те, щоб в закладах для діток з проблемами зору в першу чергу потрапили такі підручники. Якщо попереднього року нам з міського бюджету було виділено 5 мільйонів, то цього року, в 17-му, є 10 мільйонів. Ми продовжимо в тих закладах, де ми розпочали цей пілотний проект, тому що тут уже навчені педагогічні колективи, вони вже спокійно використовують. Наприкінці навчального року результати впровадження системи «Електронний підручник» проаналізують і вирішать, чи впроваджувати цю технологію у всіх школах столиці. Богдан Брелко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Жителі будинків, що на вулиці Ревуцького, протестують проти будівництва АЗС під вікнами. Особливо людей обурює те, що вони начебто самі погодилися на таке сусідство. Яким чином забудовникові вдалося отримати такий дозвіл без відома мешканців, спробувала з'ясувати Наталя Білогурова. Жителі будинків по вулиці Ревуцького вийшли на чергову акцію мирного протесту. Ми зібрались тут для того, щоб призупинити будівництво АЗС, яке знаходиться в нас під балконами, буквально от дом. Якщо ви маєте Бога, пожалійте наших дітей. Район екологічно небезпечний, рядом завод «Енергія».
станція аерації. Обладнання для АЗС завозили вночі, десь середини грудня. Тоді місцеві жителі почали бити на сполох. Зібрали майже 2000 голосів проти будівництва. Звернулися до Київради. І ось депутатська комісія приїхала перевірити документи. Депутатам папери показати погодились, а ось журналістам чомусь категорично ні. Не буде телевізора. Так ми покажемо те ж саме. Не буде нічого. Згодом стало зрозуміло, чому на камери ці документи не показали. Пане Олексію, сьогодні надійшла відповідь від інституту Морозєєва, що він дозвіл не давав. А ми бачили сьогодні на власні очі, що дозвіл є. Документи надані згідно детального плану території 2002 року. А ці документи засвідчують, що це зелена зона. Більше того, відсутній головний документ, який дав би дозвіл на початок будівельних робіт – державна екологічна експертиза. Є два моменти, які в нас визвали деякі запитання. Ну, я ще раз повторюся, питання в частині надання експертизи екологічної. Друге питання є різночитання в частині того, чи давав інститут висновок, чи не давав. Експертизу цієї заправки зробила ТЗОВ, українська експертиза у Львівській області. Роботи веде вінницька фірма, де всім плювати. І ще невідомо, чи ця львівська експертиза має право робити експертизу проєкту, експертизу кошторису по об'єкту п'ятої категорії складності. Організація, яка проводила саме експертизу будівельного проєкту, вона з Вінниці, здається, чи з Тернополя, ну це не в Києві навіть робилося. Вони також робили ж цю перевірку, ну яким вони чином підтвердили, що в них все погоджено та все нормально, я теж. Ба більше, за документами місцеві жителі нібито самі погодились на будівництво заправки. Тут забудовники вчинили хитро. В лютому 2016-го в Київраді отримали дозвіл на реконструкцію парковки. В травні в газеті «Хрещатик» розмістили повідомлення про будівництво АЗС. А так як ніхто з місцевих оголошення не прочитав, то і ніхто не оскаржив цього рішення протягом місяця. І ось забудовники офіційно отримують необхідні дозволи. Була одна публікація аж 16 мая 2016 року в газеті «Хрещатик», де мешканцям фактично було дано 30 днів. Ну, зрозуміло, що не всі читають газету «Хрещатик», це потрібні якісь другі важелі, там, в тому числі оголошення на під'їздах або обговорення в РДА і так далі. І мешканці буквально от, перед Новим роком знали, що у них під будинком така екологічна бомба. Питання, чи законне зведення АЗС, й досі залишається відкритим. Депутати ж готують звернення до Державної архітектурної будінспекції з проханням зупинити будівництво. Наталія Білогурова, Олег Берчевський, Микита Кузнєцов, телеканал «Київ». Небезпечні розваги. Прогулянка в одному з дитячих парків Києва закінчилася для шестирічного хлопчика п'ятьма швами на потилиці. Дитина наткнулася на металевий болт, що стирчав просто зі стінки лабіринту. Мама хлопчика каже, що у парку навіть не надали першої медичної допомоги. Хто ж відповідає за безпеку діток на приватних атракціонах, з'ясовувала Іванна Біличенко. Ось об такий болт, що стирчить прямо всередині дитячого лабіринта, перечепившись, вдарився маленький Стефан. Я упав назад, тут був угол, і відкритий болт був. Я прямо вот об эту часть ударился. На данный момент констатирована черепно-мозговая травма. Ему зашили вот сзади на затылке. Сам же аттракцион для найменших. Дитинка має важити до 40 кілограм, з ростом бути не вищою за 1,40 м. Звідси Стефана вивела старша сестричка, а мамі довелося самотужки зупиняти кров на потилиці. Подошел администратор. Ні аптечки, ні медработника. Никто не подошел, то есть мне не было предоставлено ни стерильные материалы какие-то, ни помощь первая, которая должна оказываться. А першу медичну допомогу в парках розваг надавати повинні, запевняють Державній службі з питань праці. Працівники, крім того, що вони повинні бути навчені з питань охорони праці, вони також мають уміти надавати першу долікарняну допомогу. Держпраці ж раніше і контролювала стан атракціонів. Потім в дію увійшов мораторій на перевірку приватного бізнесу будь-якої форми власності. І вже кілька років атракціонщики самі вирішують, як забезпечувати надійність конструкції від американських гірок до звичайних батутів.
Якщо вони не підвищені небезпеки, як оцей батут, то технічні огляди ФОПовець, який експлуатує, проводить власними силами. Він створює для цього службу, ремонтну службу, службу з експлуатації, відповідальних призначає за справний стан і забезпечену експлуатацію. І власними силами вони проводять технічний огляд. В самому ж парку розваг говорять, за безпечністю та технічним станом конструкції слідкують постійно, щоранку проводячи поточні перевірки. Це той самий лабіринт. Металеві кріплення перемотані клейкою стрічкою. Після звернення цієї київлянки, тому що вона написала і в соціальних сітях про цей випадок, ми перевірили все, тобто все, що можна було, залатали, все, що можна було, відремонтували. Днем було закрито, тобто тоді ночі перевіряли і на слідуючу ніч, тобто два дні підряд там перевіряли ночі. В парку переконують, до медичну допомогу тут надають, хоча щодо суботнього інциденту не певні. У нас є фахівці з медичною освітою, які можуть надати таку допомогу, безперечно. А в той випадок було надано? Про це не просто. В суботу було, я в суботу не працюю, тобто невідомо мені. А потерпілий Стефан говорить, отримана травма не відбила бажання бавитися в лабіринті. Я не боюсь, просто я думаю, що в следующий раз такого не буде. Я думаю, що вони хоча б змінять цей лабіринт. Івана Біличенко, Олександр Козуб, Олег Татарінов, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Добровільна смерть за вільну Україну. 49 років минає від дня, коли громадський діяч Василь Макух вчинив акт самоспалення, протестуючи проти радянського комуністичного режиму. Це була вражаюча самопожертва. Палаючий смолоскип біг у напрямку Майдану Незалежності з вигуками «Хай живе вільна Україна». Сьогодні у Києві на місці самопідпалу відкрили меморіальну дошку борцеві з тоталітарним комуністичним режимом. Завжди в українській історії були люди, які були світочами і смолоскипами. І саме таким смолоскипом навіть в буквальному сенсі був Василь Макух. Є тими зірками, тими яскравими метеоритами на небі української незалежності. Все життя підкорено тільки однієї меті – служіння своєму народу. Він робив це тільки для того, щоб не було потім ніякої навіть думки, що треба себе спалювати, треба потрібні якісь подвиги, що життя повинно бути добре, мирне, щасливе. Запальний гупак, каравай із сіллю та щира українська посмішка – неочікуваний сюрприз для пасажирів аеропорту Бориспіль сьогодні зробили танцюристи Національного ансамблю танцю імені Вільського. На імпровізовану сцену просто посеред терміналу, кажуть, вирішили вийти, аби показати іноземцям усю красу та щирість української душі, а тих, хто відлітав з рідної землі, проводити так, аби їм хотілося якнайшвидше повернутися. Пасажири, що нудьгували у залі очікування перед відльотом, одразу пожвавішали. Я в восторге. Вообще обожаю этот ансамбль. Была раза 4 на концерте, а это прямо так близко и живьем. Спасибо Украине, что делает вот эти флешмобы. Ось такі події четверга. Підсумки дня підіб'ємо традиційно о 23-й, а зараз спортивні підсумки дня підведе Руслан Свірін. Залишайтеся. Вітаю вас, шановні друзі. Після зборів в Іспанії та нетривалих відвідин Києва, футболісти Донецького «Шахтаря» вирушили на південь Португалії. Команда продовжуватиме готуватися до сезону на Піренейському півострові. У місті Лагуш на узбережжі Атлантичного океану помаранчево-чорні проведуть найближчі два тижні. У планах «Шахтаря» – тренування, серія контрольних матчів, а також участь у турнірі «Атлантик Кап». Підопічні Паулу Фонсеки вже розпочали роботи у комфортних кліматичних умовах, де зима – формальність. Донечани провели перше заняття. На 27 січня запланований перший спаринг. Суперник – знаменита Віденська Аустрія. Бізнесмен Ігор Коломойський більше не має наміру фінансувати футбольний клуб «Дніпро». Про це свідчить інсайдерська інформація з оточення президента Дніпра. Коломойський може комусь передати клуб, хоча це малоймовірно через великі борги. Або ж Дніпро завершить поточний сезон, після чого його може спіткати доля металіста.
У заключному матчі групового турніру баскетбольної ліги чемпіонів «Хімік» не зміг як слід грюкнути дверима і поступився вдома ізраїльському «Маккабі». У звітному поєдинку підопічні Віталія Степановського не вирішували турнірних завдань. Раніше вони втратили шанси на вихід до Кубка Європи ФІБА і закривали цією грою євросезон. Господарі добре розпочали матч, але у другій чверті пропустили ривок, і «Маккабі» вдалося відірватися, отримати 10-очкову перевагу перед великою перервою. У другій половині «Хімік» поліпшив відсоток влучень і оптимізував гру на щитах. Це дозволило йому скоротити відставання до мінус 5, але розвинути успіх не вдалося. Кінцівку матчу потужніше провели гості у підсумку 69-60 на користь «Маккабі». «Хімік» своєю єврокампанією завершив єврокампанію трьома перемогами у 14 поєдинках групового раунду Ліги чемпіонів. Мы понимали, как бы, что эта игра для нас турнирного значения не имеет, но я ребят настраивал на эту игру как на последнюю игру в жизни. То есть мы хотели доказать, что та игра, которая была там в «Маккабе», это было наше самое такое больное поражение. Ну, это опыт, колоссальный опыт для меня, для команды. И мы самая молодая команда в Лиге чемпионов. И по-моему, если я не ошибаюсь, мы самая молодая команда у нас в чемпионате. Ну, а наймолодша збірна України – кадетська баскетбольна Ю-16 – двома матчами з чемпіоном Києва серед студентів збірною КПІ завершила підготовку до представницького міжнародного турніру у Туреччині. Головний тренер команди Андрій Подковиров змоделював режим ігор, у якому його підопічні перебуватимуть на змаганнях. У заключному поєдинку з більш дорослими політехніками було помітно, що кадети грали, пересилюючи втому. Господарі паркету переслідували свої цілі у вишах канікули, але потрібна ігрова практика для якісного старту на київському етапі студентської ліги. Студенти не віддавали ініціативу аж до заключної чверті. Різниця у віці кілька років відчувалася. Часом перевага КПІ наближалася до 30 очок, але заключну 10-хвилинку кадети провели результативно і у підсумку скоротили відставання до мінус 10. 56-66. Завтра зранку українці вирушать до Туреччини. Перший суперник – Німеччина. З нею зіграємо 28 січня. Потенціал є, але є несигранність, є, я ж говорю, все-таки їм 16 років, 15, а ребятам тут вже після 20. Плюс физические кондиции у этих ребят выше. Ну, я говорю, у нас 7-й день тренировок подряд, и по 2 тренировки в день. И это, ну, для них очень большая нагрузка. Кому сніг за щастя, так це сноубордистам. У Києві на Протасовому Яру в один день пройшли одразу ж два види змагань з паралельного слалому, Кубок України і всеукраїнські старти. Змагалися близько 100 учасників по 2 вікових категорії у кожному. У Кубку юніори і дорослі, у всеукраїнських стартах юнаки старші і юнаки молодші. Найбільша мотивація до перемоги була у юніорів, адже турнір відбувся перед юніорським чемпіонатом світу, а відтак і став відбірковими до національної команди. Втім, свої нагороди отримали переможці в усіх категоріях. Протасів Яр традиційно приймає різноманітні змагання. Свого часу тут проходили і етапи Кубка Європи зі сноубордингу. А особливістю цієї траси є те, що вона знаходиться у серці столиці, у середмісті, і це майже немає аналогів у світі. Это вообще уникальное место Протасов Яр, где в центре города иметь такой вот комплекс, эксклюзив. Тем более сейчас он насыпается парк, если вы видите, там будут проходить соревнования Кубок Украины по лыжному слоупстайлу. Это и фигуры, и трамплины. Это очень зрелищное мероприятие. Ну что ж, на этом все. Дякую за увагу. Хай щастить.